Це кадри від 1 червня 2018 року у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело» дитяче свято. Зараз організація розширилась, відкривають нові філії. Ще одна філія центру «Джерело» буде ось тут, у Винниках на вулиці Галицькій. Аби почати ремонт, зараз готують проєктну документацію. Планують, що владнати все з документами та відремонтувати приміщення зможуть за 2 роки. Це є тільки плани і наше майбутнє. Так? Ми маємо, якщо наскільки я точно пригадую, 287 метрів квадратних цих приміщень. І нам би дуже хотілося зробити комфортних 2 приміщення, таких більших, для заняттєвих активностей дітей і дорослих осіб. Плануємо зробити 1 релаксаційну таку кімнату точно, яка би дала змогу займатися чи якимись фізичними навантаженнями, чи сенсорною інтеграцією. А простір, де би вони могли спільно перебувати, там снідати, обідати, так, відповідно. І, власне, індивідуальні невеликі такі приміщення, в яких би могли займатися індивідуально чи маленькими групами. Усі приміщення хочуть зробити інклюзивними. Послугами центру щороку користуються приблизно 500 людей. Ми маємо за мету, щоб послуги, соціальні послуги, які надає центр «Джерело», ставали якомога більш доступнішими, зручними для батьків, для опікунів, так, щоб дітям і дорослим особам з інвалідністю було комфортно отримувати послуги недалеко від місця проживання. То це одна з філій центру «Джерело», відповідно, такі аналогічні послуги, які ми надаємо на «Червоне», коли вони будуть надаватися у цій філії. Філія у Винниках стане 6-ю філією центру. Окрім цього, також працює основне «Джерело» на вулиці Червоної Калини. Ми вже відкрили 4 філії, які працюють «Джерело», тобто виділили комунальні приміщення для «Джерела», провели ремонтні роботи і працюють філії на Кирилівській 3А, на Роксоляни 23, на Богдана Хмельницького 195 і на Володимира Великого 41. Цього року вже на завершенні ремонтні роботи на Миколайчука буде відкрита ще одна філія. На роботи у Винниках з міського бюджету виділили 1 800 000 гривень. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.